Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону. 3 жовтня – сьогодні у випуску. 80 родин прикордонників Сумщини отримали ключі від квартир. Поліція затримала понад 30 чоловіків, які різали колеса міжміських маршруток. STEM-кабінет обладнали в Сумській гімназії-інтернаті для талановитих дітей. 80 родин прикордонників Сумщини отримали довгоочікуване житло. Ключі новоселам вручив голова Державної прикордонної служби України. Рік тому, саме 3 жовтня, міністр внутрішніх справ України приймав першу чергу 160-квартирного будинку і вручав ключі 80 родинам прикордонників. Другу половину обіцяли завершити за рік і обіцянку стримали. Чекали, чекали, нарешті дочекалися. Нарешті зайдемо в власну, ну, в службову, але вже можна рахувати власне вже квартира. Довго чекали? Довго. 15 років служимо вже. Пару рочків послужили, потім стали на чергу. Зараз чекаємо ще одну дитинку. В квартирі вже умови всі є, в двері, обої поклеєні, все, можна заходити жити, вже все готове. Опалення автономне. Ну, всі умови. На квартиру чекав 10 років, як став на чергу. От. Ну і здійснилася ця мрія, яка була для нас таким неожиданим в житті. Подія була дуже гарна. Квартиру бачив, квартира з ремонтом, дуже гарна, приємна. Дуже велика подяка всім. Надію, що будемо жити. Далі служити батьківщині, захищати. На Ковпака 91 вишукувалися військові в зелених кашкетах. В цій 10-поверховій будівлі квартири отримують службовці управління Сумського прикордонного загону, відділу прикордонної служби Юнаківка та прикордонної комендатури швидкого реагування. Виконати приємну місію – вручити ключі від нових квартир – приїхав голова Держприкордонслужби. Петро Цегикал говорить, служба і надалі проводитиме роботу по забезпеченню прикордонників житлом. В програмі до 2020 року сплановано десь біля 1500 таких квартир. І цю роботу будемо продовжувати. На наступний рік, я думаю, здамо ще два санаторії, це Моршин і Немирів. Ми заклали ще один будинок в санаторії Аркадії, десь на 100 кімнат. Будемо збільшувати кількість місць для відпочинку. Політика президента є дуже прямою. Це підтримка армії, підтримка силових структур, прикордонної служби, всіх тих, хто опікується безпекою нашої країни. І ви, шановні прикордонники, маєте жити в нормальних, достойних умовах. Хотів би побажати, щоб такі стимули до служби, до надзвичайно гарної служби, я би ще раз сказав, вони були і на Сумщині, і по всій Україні якомога частіше. Друга черга будинку для прикордонників теж зведена за кошти держбюджету. Багатоповерхівка для захисників має 42-кімнатних, 31-кімнатних та 10 трикімнатних квартир з індивідуальним опаленням, ремонтом, сантехнікою та плитою. Ми постійно всі знімаємо квартири. Ось жили на зйомних квартирах і тут нам так повезло. Можна сказати, ми дуже раді, що ми отримали цю квартиру. Все зроблено, да, ми тільки нам сьогодні вручили ключі і сказали, що можемо заїжджати і жити. Голова Держприкордонслужби говорить, житлом забезпечить прикордонників у районах. Міська влада теж налаштована на продовження співпраці. Коли Державна служба України започаткувала дану програму, то ми виділили дві земельні ділянки для того, щоб вони підвели комунікацію, облаштували територію. І зараз далі будемо продовжувати благоустрій вже навколо збудованих будинків. Якщо на державному рівні буде відповідна програма існувати, то ми готові. І ми спеціально резервуємо земельні ділянки, щоб наші захисники мали можливість жити в квартирах, для того, щоб сім'ї їх були забезпечені. Тому що немає міцного фронту без міцного тила. Більшість прикордонників, які отримали цього дня житло – учасники антитерористичної операції. Сьогодні за сумлінну службу їм вручають державні та відомчі нагороди. Я хотів би від жителів Сумщини поблагодарити вас за те, що в це тяжке час, я имею самое тяжелое время с 2014 года и по сегодняшний день, вы сохранили спокойствие на границе нашей Сумщины. Свято завершується спільним фото на згадку та побажаннями миру і сімейного затишку у нових оселях. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ.
Чорні берети на зелені кашкети. Державна прикордонна служба України віднині бере шефство над вихованцями кадетського корпусу імені Харитоненка. Ліцеїстів навчатимуть азам прикордонної служби, аби у подальшому якомога більше юнаків опинилися у лавах прикордонників. Вихованці Державного ліцею-інтернату із посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус імені Харитоненка сьогодні змінюють берети. Замість чорних – на зелені кашкети Державної прикордонної служби України. Станем, браття, в бій кровавий! В ріднім краї панувати! У своєму складі Державна прикордонна служба має управління розвідки та контррозвідки, прикордонний контроль, авіацію, морську охорону, управління боротьби із терористичними загрозами та транскордонною злочинністю. Діяльність цих підрозділів направлена на захист держави. Із специфікою їх роботи кадетів знайомитимуть під час навчання. Наша академія, яка є в Хмельницькій, буде брати шефство безпосередньо над вами. Наші навчальні центри, які в Вершанці, кінологічний центр, який в нас в Великих Мостах, кстати, саме потужний центр в Європі. Я думаю, всі ці навчальні центри прикладуть максимум зусиль для того, щоб доводити до вас, що таке прикордонна служба, її специфіку. Це дуже складна робота, я вже казав, багатовекторна робота. І я думаю, що знання цих навичок і цих дисциплін нікому не помішає, якщо навіть наші ліцеїсти захочуть піти в інші правоохоронні структури чи військові формування. Така форма співпраці Державної прикордонної служби існувала лише із одним ліцеєм на Закарпатті. Цьогоріч залучити вирішили і іншу прикордонну область. Сумщина має найбільшу протяжність кордону із Росією. Це зараз другий такий досвід, якщо говорити про Закарпаття, то це західні наші кордони, це на східних наших кордонах, друга наша ініціатива по роботі саме з підростаючим поколінням. Ми не прийняли ліцей до складу Державної прикордонної служби. Ми лише будемо працювати з цими юнаками, ми будемо давати їм, можливо, якісь ази уявлення про Державну прикордонну службу, для того, щоб в майбутньому вони обрали службу саме в лавах прикордонників. Вихованці та викладачі ліцею отримують нагороди та подяки від прикордонників. А голова Державної прикордонної служби України – посвідчення почесного ліцеїста кадетського корпусу. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Битва за бізнес. Поліція затримала понад 30 чоловіків у балаклавах, які різали колеса міжміських маршруток. Загалом пошкоджено 15 машин. О третій ночі поліція виїхала за викликом. Приблизно 40 чоловіків у балаклавах трощать міжміські маршрутки, що припарковані біля Укртелекому. Відразу на місце події були направлені наряди управління патрульної поліції, поліції охорони. По тривозі піднятий весь особовий склад Сумського відділу поліції. Частині машин порізали колеса, частина транспорту лишилася без вікон. Лично мій автомобіль пострадав розбиттям задньої панорами. Намагалися пробити колеса, але не змоглися. Захват бізнесу, хочуть віджати нароботані годами пасажирів, які довіряють нашим перевозчикам, хочуть зайти к нам на ринок, віджати і працювати далі. Попередньо було пошкоджено 15 транспортних засобів. Правоохоронці доставили до відділу поліції 32 молодиків. Вони – жителі Сум, Дніпра і Київщини. Ви звідки? З Білої Церкви. Мета вашого приїзду в місто Суми? Робота. Яка? В охоронній сфері. Відносно усіх 32 затриманих розпочато кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Відразу були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 296. Прийнято рішення про затримання всіх 32 учасників і поміщення, і подальше їх поміщення до ізолятора тимчасового тримання. Резонансну подію прокоментував і очільник міста.
вони надають послуг містянам, вони знаходяться в місті Суми, вони відповідно беруть пасажирів в місті Суми, тому ми не можемо ми стояти осторонь цієї проблеми. На мою думку, це злочинний випадок, по якому повинна поліція відповідно по всіх затриманих провести відповідні слідчі дії, відповідне розслідування, передати в суд і винних обов'язково притягнути до відповідальності. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТІВІ. Сучасне обладнання, програмне забезпечення, швидкісний інтернет та Wi-Fi. STEM-кабінет обладнали в Сумській обласній гімназії-інтернаті для талановитих та творчо обдарованих дітей. Які можливості з'явилися в учнів завдяки диво-кімнаті – дивіться далі. Школа стає інноваційною тільки тоді, коли вчитель випереджає учнів у користуванні технічними засобами, вважає директор гімназії. Інеса Пісоцька демонструє експеримент у міні-лабораторії. Усе, що відбувається на столику для дослідів, учні одразу можуть бачити на дошці. Що ми побачили? Як? Розташовуються силові лінії магнітного? Паралельно. Цифрова лабораторія забезпечує автоматизований збір та обробку даних. Дозволяє відображати хід експерименту у вигляді графіків, таблиць, показань приладів. Сьогодні учні фізико-математичного класу вивчають магнітне поле. Зізнаються, від форми викладення матеріалу у захваті. Це міні-лабораторія, вона показує амплітуду і ще на кожному уроці оцей стіл видвигається і перед всім класом можна досліди виконувати. Саме цей кабінет перетворили у STEM-кабінет. Спочатку це був звичайний кабінет, але тепер він обладнаний. Дуже гарно, що тут у нас завжди проходять різні експерименти, досліди і різні завдання. Дослідження грибів, машина з датчиками кольору та відстані, пошук іонів заліза у воді. Ці та інші дослідження представляють учні на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Роботу наукового товариства «Інтелект» презентують його учасники – учні гімназії. 11-класник Артем – призер Олімпіади геніїв, де брали участь 1500 учасників 72 країн світу. Я займаюся копрофільними аскоміцетами. Це гриби, які розвиваються на екскрементах травинних тварин. Нами було визначено 5 нових видів для України, які ще не були знайдені на території нашої держави. І це дуже перспективно. Чому? Тому що ці види гриби не вивчені на території України і в світі в цілому. Абревіатура STEM розшифровується як наука, технології, інженерія і математика. Їх вивчення лежить в основі цієї методики освіти. Це тільки направлено на того, щоб зробити успішну людину, успішного громадянина, який потім вже ж ці знання вкладе в технології, інновації, в розвиток нашої держави. Це тільки для цього робиться. На цьому не збираються зупинятися. До наступного навчального року всі опорні школи будуть обладнані подібними комп'ютерними комплексами, говорить заступник голови облдержадміністрації. І ми йдемо шляхом, щоб опорні заклади були до наступного навчального року забезпечені. Але паралельно триває комп'ютеризація молодшої школи, там залучені в тому числі державні кошти. І ці процеси є суміжними і один одного доповнюють. На обладнання для гімназії було виділено близько півмільйона гривень. До впровадження інновацій долучились компанії Microsoft та Epson. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТІВІ. За крок до втілення мрії. Бібліотека 21-го століття з першою у Сумах медіотекою, 3D-принтером, дитячим ляльковим театром і навіть масажним кріслом, а ще сквер випускників. Усі ці об'єкти поки на стадії створення, але вже скоро прикрасять один із мікрорайонів Сум. Жителі району вулиці Добровільної, що на окраїні Сум, змінюють свій звичний життєвий простір. За останні 2 роки Добровільна буквально вибухнула цікавими проєктами. Благоустрій, до якого активно долучилася громада, створення НВК з групами дитячого садка, сучасні спортивні майданчики, стадіон для хокею на траві, що будується за кошти Державного фонду регіонального розвитку. І ось на стадії завершення ще один локальний проєкт. Ми з вами знаходимося в майбутньому у сквері випускників Добровільної. Це
проєкт, який посів перше місце в минулому році серед локальних проєктів в рамках партиципаторного бюджету. У нас є бюджет 500 тисяч гривень. В цьому році ми побудуємо фонтан і встановимо арку. Плануємо в жовтні зробити перший пуск фонтану. На наступний рік вже будемо планувати тротуарні доріжки, лавочки, урни і декоративне підсвітлення дерев. Це ще приблизно на 1 мільйон гривень. У 2018 році із 18 громадських проєктів у Сумах саме громада району вулиці Добровільної вибрала ще одну перемогу і з нею 1 мільйон гривень для своєї бібліотеки. Після завершення ремонту тут буде перша сумська медіатека. Бібліотеці наші в цьому році виповнюється 65 років. І от за ці 65 років майже не було таких капітального такого ремонту. Але в тому році, в 2017-му, коли писали по партиципаторному бюджету, громада вирішила, що потрібно підтримати бібліотеку, змінити формат нашого спілкування. І тому було вирішено, що громадою, щоб тут створити медіатеку. Бібліотека на Добровільній має статус центру громади, де спільно розробляють тактику і стратегію розвитку мікрорайону. Є своя сторінка у Фейсбук, і саме громада подала ідеї, яким змістом наповнити новий простір. Уже докуплено декілька комп'ютерів, ноутбуки, чого в нас раніше не було. Буде Wi-Fi-зона в бібліотеці обов'язково. Ось, наприклад, тут у нас буде ляльковий театр, і тут буде у нас і плазма, і що дуже радіють наші читачі, що ми все-таки запланували масажне крісло. У нас ось ця кімната, якраз це зона релаксації буде. Тут буде можна фільми подивитися, музику послухати. Оці 2 роки в нас просто активізувалася вся громада, тому що люди бачать, небайдужий депутат. Депутат завжди з громадою, депутат намагається щось зробити. І також і інші мешканці потім, активісти тут же підключаються. Успіх у досягненні мети – це командна робота, де однодумці працюють на потрібний результат, говорить депутат Сумської міської ради Дмитро Наталуха. Для жителів Добровільної мета – зробити свій мікрорайон комфортним для людей. Вся моя команда – це мешканці Добровільної. 17-й рік, коли ми посіли перше місце, теж локальний наш проєкт, ралідром ми робили, цей проєкт об'єднав громаду. Було важко, але потім, коли люди побачили, що ми його реалізували, ми набрали, здається, 700 голосів тоді. Зараз, в 17-му році, ми подвоїли результат – 1500 голосів. Про що це говорить? Що громада повірила, громада розуміє, що може впливати на реальний розвиток своєї громади, свого округу. Тому зараз мені легше. Люди вже чекають нових проєктів. Якими будуть ці проєкти, вирішить громада Добровільної, яка вже готова брати участь у наступному міському конкурсі. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Золотий вік – вік активного довголіття. У Сумах вперше провели марафон для тих, кому за 50. Понад 100 сумчан взяли участь у спортивних змаганнях, арт-фестивалі, майстер-класах та дефіле мод. Які враження отримали учасники – дивіться далі. У святковому залі – учасники першого у Сумах марафону для людей похилого віку. Його організував Центр «Берегиня». Протягом 2 днів сумчани віком від 50 років брали участь у спортивних змаганнях, майстер-класах із декоративно-ужиткового мистецтва, літературних читаннях, організовували виставки своїх світлин та презентації хендмейд-виробів. Фестиваль наш задуманий для того, щоб підняти нашу людей поважного віку, щоб вони не засиджувались вдома, розказати, що в місті в нас працює університет 3-го віку, який вони просто повинні приходити, ділитися своїми оцими талантами, тим, що вони вміють передавати йому молодому поколінню. Показати свої таланти можна було і в спорті. Забіги, скандинавська хода, а для найактивніших – зумба. Ми участвували в бігі на 60 метрів, потім в корзину бросали, потім ми тенісним м'ячиком, потім нас учили ходьбі. Найцікавіше було – це попасти в ворота з м'ячом. Хорошо пробіжали всі, почувствовали себе. Спортсменами. Да. Потім дротики ми кидали. Набили багато очків, набрали всі. І взагалі все мероприятие, которое проходило, это очень-очень понравилось.
Після спортивних змагань – показ мод у вечірніх сукнях та вишиванках. Сьогодні ми були у банківській бібліотеці. Я демонструвала плаття сороки, яке мені подарили. Я дуже вдячна за те, що в моєму віці є такі мероприятия, на яких я можу себе показати і людей подивитися. Я хочу у своїх роках взяти все, те, що зараз можна взяти в мої роки. Вік – не перешкода здоровому та активному способу життя. У цьому переконаний Борис Романович – найстарший учасник марафону. Мені всього лише 86. У декабрі буде 87. Це пенсіонерів воодушевляє, дає їм праздничну надію. І неплохо, якщо побільше таких спонсорів було. Переможців та найактивніших учасників змагань нагороджують грамотами та подарунками від представників Радикальної партії Олега Ляшка. Люди зустрічаються, спілкуються. Так потрібно робити і якомога частіше. І дивлячись на вас, я розумію, що пенсія – це новий етап життя. В першу чергу вам багато здоров'я, вашим внукам, вашим дітям, щоб ви ними гордились, а діти гордились вами. Долучатися до таких заходів представники Радикальної партії обіцяють якомога частіше. Сьогодні для сумчан, які попри поважний вік не сидять на місці, а продуктивно і цікаво проводять дозвілля, вони організували святковий стіл. Такі неофіційні зустрічі, я вважаю, потрібно робити частіше, тому що люди, які прожили все життя, у них є досвід. Досвід, якого ми повинні прислухатися, та напрямок, куди нам треба йти та рухати нашу країну. Але ті ціни, які на ліки, та ті жалюгідні пенсії, які в них є, потрібно щось з цим вирішувати. Тому Олег Валерійович Ляшко разом з нашою молодою командою міста Суми, він зробить все, щоб це виконати, щоб люди жили гідно. Золотий вік – вік активного довголіття. Перший марафон для тих, кому за 50, організатори обіцяють зробити традиційним. І констатують, перший млинець вдався. Аліна Рудакова, Андрій Чишенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.